9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 10 обстрілів, били з мінометів, гранатометів і протитанкових ракетних комплексів. Найбільше вогневих атак зафіксовано на Луганщині. У відповідь армійці знищили 4 бойовиків, 3 поранили. На передовій побував напередодні наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Кинулися перед собою гранату ночі. Відьомо доложили, що по ним стріляють. Після цього, спустя минуту, по нам почались простріли. Фронтова Мар'їнка. Бійці розповідають, щодня і щоночі ворожі провокації тут не припиняються. Найманці відкривають вогонь, залякують мирне населення і прицільно б'ють по армійцях. Ось результат таких обстрілів. Внаслідок попадання ворожої протитанкової керованої ракети в даний автомобіль, в нас загинув один військовослужбовець, який знаходився за кермом даного транспортного засобу. Двоє військовослужбовців, які знаходились всередині, були поранені. Солдати не нарікають, адже це війна. І вони теж мають аргументи для окупантів. 4 роки він не давав тут життя нікому і спокій. Всім бригадам. Він не давав нікому, ні мирному, ні військовому. Ну, на даний час це наша бригада, це позиції знищили. Бо ми показали противнику, що ми можемо його дістати. Хлопці розповідають, бойовикам не тільки дали по зубах, а ще й просунулися вперед майже на кілометр. Зайняли нові позиції, звідки супротивник обстрілював фронтове містечко. Вони спокійно в себе ходили, ми їх наблюдали, водили дівчат в бліндажі до себе. З ним було хорошо і весело. А звідки такі дані? Ну, їх ж видно було. У них дистанція маленька. Військові певні, нові позиції стратегічно важливі, адже вони розташовуються на висоті. Одна з тих, хто брав участь у цій операції, пані Надія. Жінка на Донбасі з перших днів війни пішла добровольцем. Мар'їнка, Піски, біля Донецького аеропорту, шахта Бутовка, було дуже гаряче, бо там втрати були. Я на даний момент поховала 64-друга на цій війні. Ви знаєте, боляче, але мені здається, що воно наоборот дає стимул. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Здебільшого тут триває війна снайперів. Один постріл в їхню сторону, це вже пригнічений їхній стан моральний, ну, на зменшує рух, десь тиждень часу як мінімум. От. Але є місця, де їх не вчить. Тобто ми приїжджаємо, відпрацьовуємо. Проходить день, 2, 3, 4, знову ходять, знову відкриває вогонь вони. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Російські бойовики обстріляли з граду населений пункт Орлівка на Донеччині. Про це повідомили у спільному центрі з контролю та координації. Разом із представниками ОБСЄ зафіксували розриви 5 реактивних снарядів. Мирних жителів врятувало те, що боєприпаси вибухнули неподалік населеного пункту, йдеться у повідомленні. Обстріл стався ще ввечері 11 квітня, однак про нього повідомили лише напередодні. Сьогодні спливає термін подання заяв для зміни місця голосування. Українці, які хочуть це зробити, можуть зареєструватися до кінця дня. Для цього необхідно звернутися в органи Держреєстру виборців. Другий тур президентських виборів відбудеться, нагадаю, в неділю, 21 квітня. Додому зносить сміття, а нечистоти виливає у під'їзді. У Луцьку мешканці однієї з багатоповерхівок не можуть знайти управи на сусідку. Через антисанітарні умови в її квартирі сморід стоїть на весь під'їзд. Подробиці розкажуть мої колеги. Ці двері не закриті, перерізати цього шнурочка я зараз перерізала. І зараз понюхали б, який там запах. Марія Токар показує двері квартири. Замість замка мотузка, біля дверей купа непотребу та коробки. У дверях кубло тарганів. З помешкання нестерпний сморід. Вона виливає всякі, як кажуть, фекалії, санстанція, і пожарники приїжджали, бо в неї балкон захаращений, кажуть, не дай Бог, хтось спічку в кімнаті не докурка. Із сусідкою люди конфліктують уже не перший рік, адже жінка, кажуть, виливає нечистоти на сходи, а мотлах, який вже не влазить в її квартиру, підкидає під двері іншим мешканцям. Ото всякі там на площаці, просимо, неодноразово забери, будь ласка, нічого не реагує, ніяке прохання. Більшість мешканців під'їзду – люди з вадами зору. Квартири отримали від товариства сліпих. Сусідка, на яку нарікають, теж незряча та винною у комунальному безладі себе не визнає. А звідки збираю?
Якщо, припустимо, збирати сміття, це я розумію, і ви розумієте, куди ти, в мусорник. А хто мене в ньому бачив? Хай того приведуть, хто мене в мусорнику бачив. Сусіди роками пишуть скарги в різні інстанції. Зверталися дуже багато, і поліцію, і міську раду, і в санстанцію, і в УТОС. Ніхто не може нічого зробити, а ми страждаємо вже, люди справді відчаї. Врешті навідалася комісія з міської ради. То в квартиру зайти можемо? Не можемо! Не можемо! Тому, скажіть, будь ласка, тоді, якщо ви нам не дозволяєте зайти в квартиру, хвилиночку, то коли ви наведете в квартирі порядок, що люди перестануть телефонувати? Потрапити до захаращеної квартири знову не зміг ніхто. Комунальники розповідають, пенсіонерка роками не платить за утримання будинку. Та виселити жінку не дозволяє закон. Жодна зі служб, і в тому числі і ми, ніхто без рішення суду у квартиру зайти не може. Так, час від часу. Ми приходимо, інколи її отако порозмовляємо з нею, зобов'яжемо, і на тому закінчується. Комунальники запевняють, готові навіть власним коштом вивезти мотлух з квартири. Та на це потрібен дозвіл, бодай, одного із власників помешкання. А поки такого не мають, сусідам смердючого під'їзду радять збирати підписи та йти до суду. Тесія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер». У столиці відбулося заняття велосипедної школи. Вона зібрала десятки киян, які надають перевагу саме двоколісному транспорту. Про навчання у сюжеті Гліба Гаврилова. На піску велосипед заносить взагалі на ура. Від самого ранку зі своїми залізними кіньми охочі більше дізнатися про безпеку руху у мегаполісі прийшли на заняття велошколи. Майстер-класи провели одразу у трьох районах Києва. Велошкола спрямована на те, щоб навчити людей в Києві, велосипедистів, їздити дорогами Києва безпечно на велосипеді. Навчити їх правилам, показати їм, щоб вони спробували власне ці правила використати на практиці. Спочатку теоретична частина із основами правил дорожнього руху для велосипедистів. Далі – практичний маршрут. Для того, щоб закріпити вже на практиці ті правила, які ми вивчили. Тобто ми виїжджаємо на дорозі і вже на практиці, на дорозі розбираємо кожний знак і те, яким чином ми повинні діяти на тому чи іншому перехресті, наприклад. Наталя прийшла на заняття вперше. Двоколісник купили нещодавно, тож хочу отримати поради досвідчених велосипедистів. Я вообще ролер 11 лет. Я катаю по городу, то есть знаю правила дорожного движения, но мне важно понимать правила на велосипеде, потому что это уже транспортное средство, выезжать на дороге и надо знать, как себя вести. А ось Людмила на занятті вже не вперше. Каже, це можливість знайти нових друзів. Ровно год назад я прийшла на велошколу, там, де все показали, розказали, об'яснили самі опасні моменти, потім потихонечку стала їздити. Сьогодні я з подругою, яка не катається, ми сюди доїхали, теж привела її послужити. Тут вже і друзі є, і компанія своя. Наступні навчання велосипедної школи вже влітку. Організатори сподіваються, до літніх майстер-класів долучаться ще більше охочих. Гліб Гаврилов, Максим Чаблін, новини, телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує маленький Макар Кириченко. У хлопчика ретинобластома. Це рідкісне онкозахворювання, яке вразило сітківку ока дитини. Тепер потрібна невідкладна операція. У свої 2 місяці маленький Макарчик постійно тішить батьків чимось новеньким. Тримає голівку, активно рухається та радіє життю. Як бабусі його смайликом називають, він так посміхається, йому так все цікаво. Він у нас коли тільки родився, і він вже почав, як дорослий, розглядати світ навколо. Та нещодавно батьки помітили, пізнавати світ Макарчику не дозволяє хвороба. Праве око дитини почало незвично світитися. Змітили, що світліє зрачок. Спочатку думали, що це просто звичайний відблиск, але коли почали присматриватися внимательніше, ми почали переживати, і тому одразу ж збили тривогу і одразу звернулися до спеціалісту. Після численних обстежень та аналізів лікарі повідомили, у малюка ретинобластома або ж рак сітківки ока. Статистика свідчить, з таким діагнозом народжується 1 дитина з 15 тисяч. Пухлина поширюється на весь організм. У Макарчика 5-та стадія. Ми говоримо про збереження життя. На нашу думку, найбільш оптимальне – це видалення очного яблука, а далі вже по результатам патогістології – визначення подальшої тактики лікування. Якщо пухлина не переросла зоровий нерв, не переросла хвороїдову стінку
очного яблука, можливо, далі спостерігати за дитиною. Якщо є розповсюдження постійності очного яблука, необхідно проводити хіміотерапію. Для порятунку сина батьки Макарчика обрали клініку у Німеччині. Однак рахунки у ній сягають 70 тисяч євро. Таких заощаджень родина не має. Це дуже складно, коли всього лише 2 місяці дитину, і він тобі улыбається, а ти смотриш в цей глаз і розумієш, що це болезнь. Ти її бачиш, але ти нічого не можеш зробити. Щоб розпочати лікування сина, у Кириченків залишилось менше тижня. Юлія Касян, Олег Невідомський, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Родина просить усіх небайдужих допомогти їм врятувати Макара. Реквізити картки хлопчикової мами ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Чоловік, який напав на авто, посла України у Великій Британії Наталії Галібаренко, виявився психічно хворим. Його відрядили на примусове лікування. Про це повідомили у поліції Лондона. Перевірка психічного стану за законом триватиме 28 днів. До висновку лікарів зловмиснику не можуть висунути обвинувачення. Нагадаю, цієї суботи в Лондоні службову машину посла України навмисно протаранив автомобіль. Коли на місце прибула поліція, нападник скерував авто і на правоохоронців. Ті мусили відкрити вогонь. Наслідок тих подій ніхто не постраждав. За словами очевидців, протягом кількох годин перед нападом чоловік гучно слухав у машині українську музику. Снігова буря вирує у США. У двох аеропортах Чикаго через негоду скасували понад 100 авіарейсів. Напередодні, за даними синоптиків, був найбільш сніжний день у місті цього місяця з 1961 року. За добу у середньому випало близько 120 сантиметрів снігу. По штатах Техас і Міссісіпі також ударила стихія. Там цими вихідними пронісся потужний торнадо. Найбільше постраждало місто Франклін. Загинули 2 дитини. Ще близько 10 людей зазнали травм. Вітер позривав лінії електропередачі і зруйнував десятки будинків. Місто повністю знеструмлено. У Канаді чоловік влаштував стрілянину в церкві. Інцидент стався в місті Селмонарм. Нападник увійшов до храму під час служби та відкрив вогонь по парафіянах. Загинув старішина церкви, ще один чоловік отримав поранення. 25-річного підозрюваного віряни повалили на землю. Згодом його затримала поліція. Мотиви нападу наразі невідомі. Присутність кубинських і російських військових у Венесуелі – це інтервенція, так заявив лідер опозиції країни Хуан Гуайдо в інтерв'ю виданню «Кларин». За його словами, російські та кубинські підрозділи перебувають у Венесуелі на прохання Ніколаса Мадуро, тобто незаконно. Адже лише парламент уповноважений дати дозвіл на іноземну інтервенцію. Нагадаю, від початку року у Венесуелі триває гостра політична криза. Ситуація пішла на ескалацію після того, як спікер парламенту Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, а чинно главу Ніколаса Мадуро закликав добровільно скласти повноваження. Гуайдо підтримала більшість венесуельців, а також окремі країни ЄС, Латинської Америки та США. В Албанії тим часом вирують антиурядові протести. Люди вимагають відставки уряду та проведення дострокових парламентських виборів. Напередодні тисячі протестувальників з усієї країни вийшли на головний бульвар столиці – Тірани. Мітингарі прорвали поліцейський кордон біля будівлі уряду, жбурляли каміння і петарди у правоохоронців. Припаркований неподалік автомобіль підпалили. Згодом спробували штурмувати будівлю парламенту. Поліція у відповідь застосувала сльозогінний газ. Нагадаю, протести в Албанії тривають із середини лютого. Правоцентристська опозиція закидає урядові прем'єр-міністра Еді Рами корупцію та зв'язки з організованою злочинністю. Уряд звинувачення спростовує. У Москві пішла з життя вдова екс-президента Югославії Слободана Мілошевича Маріана Маркович. Їй було 77 років. Про це повідомляє сербський телеканал РТС. За його даними, жінка померла в одній зі столичних лікарень. Нагадаю, Маркович залишила Сербію 2003 року. Там її звинуватили в зловживанні службовим становищем. А сербський суд видав міжнародний ордер на її арешт. 2008-го Росія надала вдові екс-президента Югославії та її синові політичний притулок. Відтоді жінка жила в РФ. Із Британією чи без? Брекзит невизначеність б'є по кишені європейських підприємців. Поліграфісти нарікають, втрачають заробіток, бо не знають, як правильно друкувати мапи ЄС. Через це бракує товару і торгівцям сувенірами. Докладніше, Ольга Жидецька.
У європейських друкарнях, чий хліб, сувенірна продукція та географічні атласи – скрутні часи. У такому становищі вони опинилися через відтермінування Брекзиту і невизначеність його точною датою. Бо не знають, як друкувати путівники та мапи Євросоюзу – з Великою Британією чи без. Підприємці кажуть, будь-який з цих варіантів наражав їх на нищівну критику і шквал обурених листів від клієнтів, тож змушені відкласти прибуткові замовлення. У нас в роботі є щонайменше 10 книжок із картою ЄС, тож це досить складно. Ми мусимо заморозити ці 10 проєктів, однак перезапустимо їх, щойно дізнаємося, що ж буде з Брекзитом. Торгівці з розумінням ставляться до розгубленості постачальників, але побоюються, якщо криза затягнеться, не матимуть чим торгувати. Ми залежимо від виробників та постачальників. Якщо наш бізнес-партнер вирішив зробити паузу, у нас буде менше пазлів, листівок, книжок. Тож ми на роздоріжжі. І якщо виробник пазлів має надрукувати партію в 50 тисяч штук, він не робитиме цього, якщо не впевнений, що зможе їх продати. Тож він чекатиме. Щоправда, поки що на брак товару не скаржаться і всіляко заохочують купувати те, що є. Мовляв, такі предмети невдовзі матимуть історичну цінність. Гадаю, сувеніри із зображенням Британії колись зможуть стати предметами колекціонування. Як, приміром, ця лінійка. Таких у мене є ще кілька. Британія все ще тут. Наступна партія буде вже без Британії. А ще продавці сувенірів відзначають. Схоже, Брекзит Катавасія надала громадянам Євросоюзу добрий урок, бо ж найбільшої популярності серед їхніх покупців останнім часом зажили предмети з написом штибу «Люблю ЄС та почуваюся європейцем». Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Рік за ґратами за непокриту голову. В Ірані засудили 32-річну жінку до року тюремного ув'язнення за те, що вона зняла хіджаб у середмісті Тегерана. Судді визнали жінку винною в аморальній поведінці та підбурюванні до непокори. Віда Мавахед однією з перших виступила проти обов'язкового носіння хіджаба в Ірані. Багато жінок наслідували її приклад і так само публічно знімали головні убори. Такі акції викликали тоді резонанс у всьому світі. Однак хвиля протесту наразилася на гостру реакцію органів влади. Поліція заарештувала щонайменше 30 жінок. Вікілікс розповіла про долю кота Джуліана Асанжа. Сайт опублікував відео, на якому тварину знято на тлі телевізора, де транслюють запис затримання журналіста в посольстві Еквадору. Там кілька останніх років кіт жив разом із господарем. У підписі до відео йдеться, що Асанж всередині жовтня попросив своїх адвокатів забрати його улюбленця із дипустанови. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.